далекій-далекій Бельгії на річці Урт стоїть старовинне місто Дурбай. У місті проживає трохи більше 10 000 містян. Однак зараз мова не про них. У нас є власні дурбаї. Вони поруч, вони майже скрізь. Зустрічайте Дурбай ТВ. Якщо водій фури Дурбай, то на знаки він дивиться лише заради цікавості. Кажуть, десь у Бельгії, але схоже, що прислів'я притаманне і для України. Дивіться самі. Схоже, що цей далекобійник точно пропустив якийсь знак і, схоже, далеко не один. Вантажівка рулить проти шерсті по швидкісній автомагістралі Київ-Бориспіль. Включені італійці в Росії, тобто у нас, походу, англічані в Росії. Не в Росії, а в Україні. Але, схоже, водій дійсно британець. Забув, що в нас правосторонній рух і летить по зустрічній крайній лівій смузі на доволі солідній швидкості. Чи серйозно? Чи так можна? Чесно, навіть не знаю, хто більший дурбай – водій фури чи ті, хто фільмує все це і сміється. В поліцію негайно слід телефонувати. Можливо, якщо б вчасно подзвонили, тоді правоохоронці встигли зупинити вантажівку. А так сталася аварія. Фура зачепила зустрічний легковик, і водій меншої машини травмувався. Що ж до шофера, розбирався він же зі слідчими в рамках кримінального провадження. Бам-бам-бам-бам. Про те, що деякі далекобійники не дивляться на знаки, добре знають на Миколаївщині. Там, у Вітовському районі, є понтонний міст, переправа через річку Інгул. І перед мостом є ось такий непомітний знак. Його шофери вантажівок ігнорують і опиняються у воді. На що сподівався водій, сказати складно. Причіп машини, який, очевидно, важить далеко за 8 тонн, повністю потопив міст і вантажівка застрягла. Витягували її кілька годин, і весь цей час ніхто не міг скористатись переправою. Все це сталося ще в далекому 2017-му, і здавалося, більше не повториться. Але ж ні, бо дурний приклад заразний, кажуть дурбаї. Тож тепер аналогічні історії на цьому місці трапляються по кілька разів на рік, запевняють місцеві, і навіть почали підробляти кореспондентами для місцевих новин. Ні, я в новості. Цей далекобійник не лише застряг, а ще й пробив бак. Пальне в річку витекло. Хоча, хто зна, може він навмисно так зробив, щоб машина легшою стала. Бам-бам-бам-бам. І ще один персонаж на багатотонній машині не лише на знаки не дивиться, а й на дорогу. Дивіться, як усе починалось. Їде собі спокійно, аж раптом чогось щепився до сумки. Бум-пум-пум. Я думав, він щось дістати хотів. Бачите, однією рукою щось наче шукає. Та виявляється, водій на ходу вирішив порядок у кабіні навести. Бачите, вилазить з-під ременя і хоче прибрати сумку. Погляньте. 1, 2, 3, 4, 5... Аж 5 секунд не дивився за дорогу і повернувся до керма, вже коли почав зносити дерева. Єбаний в рот! Єбаний в рот! Прибрався. Як бачите, дурбайству немає меж. В цьому я переконуюсь щодня завдяки відео, яке надсилають читачі сторінки Магнолії ТВ в Інстаграм. Підписуйтесь і ви, щоб усе бачити першими. Ну і звісно, якщо раптом зафільмували дурбая, надсилайте відео у Директ.